Захід розпочався з показових виступів веслувальників на байдарках та каное. Шістнадцятирічний Артем Хижняк 4 роки займається веслуванням на байдарках та каное. Бронзовий призер чемпіонату України. Розповідає, приємно здивований кількістю людей, які прийшли подивитися на парад. Мені сподобалось. Було дуже приємно, що на нас дивляться. Беруть приклад з нас. Наступними виступали сапсерфінгісти. Спортсменок, які заходять до нас по акваторію. Світлана Новікова – тренерка з веслування комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Говорить, в Україні сапсерфінг з'явився 1,5 роки тому. Миколаєві ж цей вид спорту, який придумали на Гавайських островах, доступний тільки на базі «Комунарівця», де рік тому відкрили секцію та придбали 6 дошок. Ми надаємо можливість всім бажаючим діткам, які ще маленькі, щоб вони приходили, не тільки там, наприклад, веслували в байдарці та каное, а пробували дошку, як їм подобається, не подобається. Наприклад, сезон там літо, вони готуються, і от в кінці літа, так як ми з нашими дітками поїхали, зібрались, поїхали в Одеську область, виступили там на чемпіонаті України. На даному етапі цей вид спорту лише тільки розвивається. Створена вже федерація з веслування на дошках САП на рівні України. Але цей вид ще не є олімпійським. Сподіваємося, що надалі він буде ще більше і більше розвиватись, і ми також будемо в цьому приймати участь і тягнутись до найкращого. Після сапсерфінгістів у акваторію Інгулу зайшли яхтсмени. Це дуже круто. Це за ваші участі, за ваші допомоги. Григорій Верховецький виховав не одне покоління яхтсменів. Тренує 34 роки. Ідею організувати показові виступи для містян схвалює. Ідея дуже, я б сказав би так, безумна. Бо такі праздники треба проводити. Це популяризація, бо не всі мешканці знають, що у нас вітрильне місто. У нас дуже сильні команди з вітрильного спорту, які приймають і завойовують перші міста на чемпіонатах світу та Європи. І тому такі заходи треба проводити як можна найчастіше. Хотілося б, щоб такі заходи проводилися кожен рік. Лілія Потенко – жителька Миколаєва. На набережну прийшла разом з онучкою Дариною Машкіною. Ділиться враженнями. Величезне спасибі за таке гарне свято. Дуже сподобалось. Усі миколаївці, напевно, пораділи і згадали про те, і пишаються тим, що у нас місто корабелів. Очень крутой праздник. Дуже круте свято. Тут багато всього цікавого. І так тримати спортсменам. Організатор параду – Іван Кулін, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Минулого року він подав ідею створення такого заходу до громадського бюджету. Проєкт став одним із переможців. Ідея от перед нами, і не треба нічого вигадувати, треба просто брати і використовувати те, що у нас є безпосередньо в руках, під ногами, біля нас. І ми цим кожен день займаємося, тобто тренування, змагання. А вирішили тільки це показати людям, які, на жаль, мало про це знають. І тобто, щоб кожен зміг побачити, а в нашому випадку безпосередньо і спробувати. Тому що будуть майстер-класи, будуть заїзди серед звичайних людей, які просто бажають прийняти участь. Тому таке свято для всього міста, щоб поєднати і спортивну складову, і активний відпочинок. Парад водних видів спорту – дводенний. Окрім показових виступів, він включає в себе змагання дітей різних вікових категорій, а також участь у водних видах спорту усіх охочих містян. Наступного дня з нижнього БАМу містяни та гості Миколаєва спостерігали за парадом рятувальної техніки. Змагання на човнах-драконах. Тринадцятирічний Данило Китовець прийшов на набережну спробувати себе у сапсерфінгу. Я не цим спортом займаюся, а веслуванням. Сюди прийшов просто спробувати цей спорт та подивитись на День міста. Це і складніше. Мій вид спорту простіше. Там весло з двома лопатками, а тут одна, як на каное. Складніше, чесно кажучи. Микола та Надія Гуменюки прийшли подивитись на змагання човнів-дракон. Шикарний вид спорту. Там нема розподілу чоловіки-жінки. Дуже такий демократичний. Я знаю, в інших містах дуже серйозно займаються ним. Тут бачу багато новачків. Будемо сподіватися, що це початок драгонботів на Миколаївщині. Начальник управління фізичної культури та спорту Олег Машкін говорить, на другий день видів спорту менше, але вони видовищні.
управління надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради. Вони сьогодні продемонстрували свою техніку, яка в них є, яка працює на воді. Сьогодні вже такий трошки градус упав, менше змагань, менше човнів на воді. Валентина Гурова, Володимир Степанов, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.